Історичні міжнародні події у прямому ефірі. Оперативно та назавжди. Доленосні рішення української влади. Зрозуміло, для кожного точно і неупереджено. Героїчна оборона нашої держави. Тут і зараз нотуємо в історії чесно та без прикрас. Цинічні злочини окупантів, щоб ворог опинився в Газі. Фіксуємо очима свідків, без емоцій та уважно. В ефірі ток-шоу «Код інформації». Для вас працюють Андрій Погорілий, я Дарина Нестрова. Ми починаємо. В українському Криму поменшало російських окупантів. У ніч проти 24 травня на тимчасово окупованому півострові було гучно. Очевидці повідомляли про вибухи в багатьох районах та містах. Інформація про першу бавовну почала ширитись близько 10-ї вечора. Занепокоїла вона жителів Сімферополя та САК. На кадрах із Алушти видно щонайменше 4 прильоти. За словами представників партизанського руху АТЕШ, удари припали на військові об'єкти. До окупації це були українські військові бази. Нині ж там розміщуються армійці загарбників. Також повідомляють про ураження важливого вузла зв'язку окупантів у Криму. Попри повідомлення так званої кримської влади про ефективну роботу ППО, військові пабліки самих же окупантів визнали, цитую, «збито не все». Нагадаю, ракетні удари по Криму значно почастішали після того, як Україна отримала американські атакамси. Цього тижня в тимчасово окупованому Севастополі був уражений носій російських крилатих ракет корабель «Циклон». Спутникові знімки з місця удару оприлюднили в Радіо Свобода. На них видно руйнування на місці влучання ракети. «Циклон» навіть не встиг пройти всі випробування і не випустив жодної ракети. Цей корабель був останнім носієм крилатих ракет у Криму, повідомили у силах оборони Півдня. Від початку повномасштабної агресії Росії проти України наші військові знищили чи уразили чимало кораблів Чорноморського флоту РФ, зокрема і підводний човен. Не маючи власних військових кораблів, українські сили покладаються на безпілотні морські дрони та протикорабельні ракети великої дальності, щоб завдавати ударів по військово-морських силах Росії. На початку повномасштабного вторгнення в 2022-му у російського флоту було приблизно 80 бойових кораблів, зокрема великі бойові кораблі, десантні судна, підводні човни, патрульні катери й тральники. Зараз про це будемо говорити з Дмитром Плетенчуком, начальником Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня. Чекаємо ще на долучення. Ну а поки раді представити гостя нашого ефіру Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, раді вас бачити. Доброго дня. Ну, от, власне, бачимо, як поступово винищують все живе і неживе окупантське на тимчасово окупованому півострові Крим. Окрім того, що це дуже боляче б'є по перебуванню самих окупантів у Криму, у нашому Криму, як це б'є іміджево по Росії? От мене оце питання ще дуже турбує. Ну, іміджево це давно вже почало бити. Це, знаєте, перший заліт підводних, надводних, точніше, дронів. Воно ж було в бухту Севастополя, як зараз пам'ятаю, це було приблизно 15 серпня 22-го року. Тоді перші СБУшні дрони залетіли в святу святих, ще, знаєте, за радянських часів бухту Севастополя. От, а зараз вже йде модернізація значно більше. От нещодавно пан Малюк заявив, що на дрони вже встановлюються в тому числі ракети, які дозволяють їм фактично бути невеличкими такими катерами, які можуть знищувати. Такі собі системи ГРАД. Да, і системи, можуть, по Кімбурзькій косі вже спрацювали і так далі. Тому це дуже впливає, б'є по Росії не тільки іміджево, а впливає на їхню попит на їхню зброю. Чому? Тому що вони ж були величезними продавцями зброї по всьому світу, а зараз всі дивляться, там Індія раніше купувала, Китай активно купував їхню зброю. Після того, як бачать, ну, я нещодавно кадри бачив, як атакамси прилітають в комплексі 400, який вони вважають теж найкращим, і аналогів нет. І показує, що у росіян ця перевага стає все менше, це теж б'є по їхнім експортних контрактах, ми повинні це теж розуміти. Тому, звичайно, що чим більше буде знищено, чим більше буде використовуватись новітніх технологій, а Україна, в принципі, те, що Україна використовує, це унікальний досвід.
Тому що, в принципі, надводні дрони, наприклад, які Україна використовує, це не новина для, знаєте, для армії світу. Вони ще в 70-ті роки, в принципі, були. Але саме застосування їх у бою проти діючого флоту, причому з проти з протиповітряною обороною, це все ж таки, який не який Чорноморський флот Російської Федерації, це дуже серйозний супротивник. І це унікальний досвід дійсності України, який, звичайно, що теж треба використовувати у власних інтересах, тобто, ну, умовно кажучи, навчати, наприклад, країни НАТО, вимагати обмін інформацією, обмін технологіями, входити в технологічні ланцюжки ВПК різних країн і так далі. Тому що це от малюки, які були зроблені, це ж українського виробництва. Знаєте, ми не чекали, поки на, пам'ятаєте, в 2022 році чекали, то будуть конвої НАТО, хтось буде захищати цей зерновий коридор. Нічого, ви виявили, що можна власними силами взяли, зібралися, це зробили. От щодо ударів по Криму, от не хочеться піднімати знову таке, от, щоб не починалась хвиля там звільнення, йому готуються і так далі. Але, в принципі, систематичність цих ударів наводить на думку, що все-таки відбувається якась певна операція. Причому вона доволі вибіркова, тобто в основному працюють по авіації, прилітає, і прилітає по тим системам, які слідкують переважно за небом. От, чи можна говорити, що почалась якась довготривала стратегія? Вона десь півроку йде. Були удари, наприклад, по, в тому числі, в Росії, от Мордовію влетіла по установці, яка займається таке загоризонтне, називається у них установка, яка відслідковує раннє ядерне сповіщення, але вони в тому числі відслідковують все, що на території України відбувається. Думаю, що це зачистка, в тому числі під появу в Україні вже F-16, для того, щоб не було можливості їх відслідковувати. От сьогодні я бачив в Армавірі, теж влетіло, дрони влетіли достатньо серйозні. Це теж станція раннього спостереження щодо ядерних загроз для Росії. Це дуже болісні в дійсності удари для Росії. І, звичайно, що протиповітряна оборона Криму, тому що це дозволяє весь південь, в тому числі, відслідковувати. Ну і все ж таки це база. База, тому що звідси летять і літаки, і багато чого іншого, тому що, ну, зручніше немає. Тому що от в Радянському Союзі, знаєте, був такий термін, що Крим – це такий авіаносець, який неможливо потопити. Тому що хто контролює Крим, той контролює Чорне море в дійсності. Чому росіяни за нього так і чіпляються? Тому що там гарна погода зазвичай, можна літати і так далі, і так далі. Тому там системно, десь півроку вже вибивається саме система ППО, якщо уважно подивитися. А от готується, не готується, ну, я думаю, що це питання до наших військових. Я думаю, що там логіка дій, вона така систематична, там можна бачити її. Ну, і просто система ППО тут не можу не розрядити трошки обстановку і не нагадати про відео, яке було буквально напередодні, як в Алушті, якщо не помиляюсь, чи в Алупці збивали ракету, яка вже впала. Всіх, я думаю, всіх користувачів соцмереж дуже позабавило це відео, і дійсно вони дуже детектні, особливо в контексті того, як постійно пропагандисти і окупанти хваляться тим, наскільки вони аналоговнітні збивачі усього того, що нам навіть ще і не поставили. Я би у вас ще, пане Тарасе, хотіла попитати про таке. От ви вже сказали, що наші надводні дрони, вони технологічні, вони йдуть, ну, можливо, навіть в чомусь випереджають час, і ми можемо спокійно вже ділитися своїми розробками з країнами, які того потребують, і надавати їм якісь можливості. Да? А чи можемо ми поставити, до прикладу, на масове виробництво, щоб не тільки для себе, а вже й на експорт і якось таким чином. Це, до речі, болюче питання для нашого ВПК, тому що уряд, на жаль, не забезпечує достатній кількості кредитування ВПК, не забезпечує викуп всіх потужностей, які вже є, хоча є можливість зробити. Є така схема фінансування, може бути, тобто підприємства ВПК, які себе зарекомендували вже, ну, наприклад, КБ «Луч», так? Українська бронетехніка, про яку президент говорив, це який Богдан випускає 10 на місяць,
вже штук, що можуть випустити облігації під гарантії уряду. Уряд може, державні банки можуть викупити це, Національний банк може дати рефінансування цим державним банкам. І приблизно 1 мільярд доларів, ну 50 мільярдів гривень, спокійно можна влити хоч зараз. Хоча банкіри розповідають, що це неможливо, це неправда. Тому що, наприклад, у 2021 році по такій схемі «Укравтодор» профінансували. Хоча це відверто була збиткове підприємство. А тут, якщо у тебе є довгострокові контракти, є можливість отримувати прибуток, це прибуткові в дійсності облігації. Далі наступне питання в дійсності. Якщо ви не забезпечите, то дайте хоча б експортувати продукцію. Чому це важливо? Тому що, знаєте, у нас часто говорять, ну от ми залишимось без власної зброї. Це так говорять ті, які не розуміють принципи промислового виробництва. Чому? Тому що, щоб запустити виробництво, воно постійно повинно працювати. Вдосконалюються навички, вдосконалюються виробництва, і чим більше масштаб виробництва, тим дешевше це коштує. І воно повинно безперервно простоювати, не повинно простоювати. Тому що, якщо воно простоює, так зброї і так немає. Якщо ви зараз заплатите, воно не з'явиться, наприклад, ця ж сама Богдана на наступний день. Краще, щоб постійно воно працювало на експорт, так? Маючи постійні експортні контракти, і завжди можна, ну, за певних обставин сказати, ну, тут не відправляємо, тут не відправляємо. Як з КБУ чи на початку. Зі Стугнами, пам'ятаєте, от так, перші кадри, от Стуган було перші дні війни. З арабською війни. Да, з арабською чого? Тому що контракт виконувався саме для Саудівської Аравії. Сказали, вибачте, але ж вони були в наявності. От в чому проблема. А так, ми б забезпечили, в першу чергу, приток валюти в країну, безперервність виробництва, обмін технологіями, в першу чергу, західними корпораціями. Знаєте, нас часто говорять, от, знаєте, ми сидимо, часто переживаємо стосовно того, там, що там американські політики говорять і так далі. Так ми не з тими розмовляти треба. Треба ставати частиною західних корпорацій, ВПК. Це дуже серйозні люди. Якщо ти стаєш частиною їхнього технологічного укладу, то я вас запевняю, вони там наберуть своїх політиків, розкажуть політику партії, кому треба допомагати, як треба допомагати і так далі. Так, до речі, Ізраїль, він так вліз вже в ВПК Сполучених Штатів Америки, що так просто, навіть за бажання, вони просто відмовитись його від нього не можуть. І стосовно цих дронів, мало щось зробити, якусь зброю. Вона може бути високотехнологічна, на полігонах воно літає і так далі. Але коли потрапляє в реальні бойові дії, це значно гірше в дійсності ситуація. Тут працює, тут не працює, тут невідомо несумісність з якимись системами в тому числі. У нас зброя, так, вона унікальна тим, що в дійсності її вже можна масштабувати. Є тактика використання бойова, яка вже випробована. Тобто ти знаєш помилки, тут піде, тут не піде, тут може такі системи зв'язки, тут працюють і так далі. Тому робочий прототип, який вже в бою, він значно дорожче коштує, умовно кажучи, ніж, наприклад, наворочений якийсь там американський. Вже була ж історія, коли Switchblade, які нам постачали 300, вони виявилися непридатними в Україні. Чому? Тому що російські реби вже дають можливість їх просто нівелювати. Як і деякі боєприпаси, які вже просто американські компанії витратили багато грошей, але вони просто не працюють вже в сучасному бою. Пане Тарасе, пропоную поставити три крапки. Далі продовжимо говорити про дрони. Зараз до нас долучається Дмитро Плетенчук, начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня. Пане Дмитро, раді вас бачити. Слава Україні! Героям слава, вітаю студія, вітаю гостей та глядачів. Ну, от, власне, говоримо про чергове ураження корабля країни-окупантки в Чорному морі, про циклон. Хотілося б вас попитати, чим було особливе це судно в плані технічних характеристик і що дає його ураження стратегічно? Ну, виходячи з тих даних, які станом на зараз є, ви знаєте, взагалі такі зразки техніки треба називати корабель. Ви його назвали судном, але виправляти вас не буду. Тому що корабель – це одиниця, яка озброєна, яка побудована для того, щоб воювати в морі. Так от, воювака з циклона вийшов такий собі, тому що, незважаючи на те, що півтори роки він в строю, жодну ракету він запустити не спромігся, хоча він побудований був для цього. І в результаті виходить так, що за свою кар'єру він її вже і не запустить. Залишався «Панцер-С» на борту у нього був, корабельний варіант для захисту
бухти Севастопольської, але чомусь так вийшло, що захистити він не зміг і себе. Тому, в принципі, так, можна назвати це судном. Нехай там наші вороги ображаються, але це факт. І так, це був останній корабель цього проєкту. Звісно, скоріш за все, коли-небудь його там доробили, мабуть, і він все ж таки спромігся б щось запустити. Все одно це небезпечна одиниця. І все одно, звісно, це одна з тих цілей, які були завжди пріоритетними. Але по факту він, як ви бачите, не зміг захистити навіть себе, повторююся. Тому так, це останній носій, номінально носій крилатих ракет, який перебував в нашому Криму. Крим фактично тепер в контексті саме крилатих ракет корабельного базування, морського базування, можна вважати демілітаризованим. Тобто все йде згідно плану СВО, так званого, але є нюанс. Пане Дмитре, щодо до нюансів, можливо, вже є якась інформація, якою можете поділитись. Зокрема, минулої ночі там добряче знов поприлітало по Криму. Я так розумію, у окупантів, у військових окупантів тепер проблеми зі зв'язком. Чи є якісь подробиці, зокрема, куди цілили? Тому що останнім часом ми часто бачимо, що виносять комплекси ЗРК, вибивають окупантам радіолокаційні станції. Що цього разу було? Проблеми, насправді, у них лише з головою, і звідси вся решта проблем. Тому, в принципі, якби вони там не перебували, мабуть, у них не відбувалися б ті події, які відбуваються періодично, і внаслідок чого ви можете бачити, знаєте, є в російській мові таке чудове слово «ісход». Так от, в принципі, ми спостерігаємо такий собі ісход кораблів з Криму. Звісно, не всіх. Звісно, це є наслідком тих кейсів, які там фактично щоночі відбувається. На жаль, я не готовий їх прокоментувати в повній мірі, тому що до кінця, чесно кажучи, невідомо, що там відбувається. Це може бути порушенням техніки безпеки, це може бути якісь там внутрішні розборки, може вони там самі себе бомблять. Станом на зараз цю інформацію ми ще уточнюємо. Ну і коли стане вже зрозуміло до кінця, що це взагалі таке відбувається в Криму, я думаю, що офіційно прокомунікує з цього приводу одна з наших структур. А станом на зараз, поки що, на жаль, ніякої точної інформації я подати не можу, щоб вас не дезінформувати. Пане Дмитре, хотілося б ще поточнити щодо циклону, оскільки він був одним з, ну, останнім, да, от ви вже самі сказали, потенційним носієм ракет у Криму, власне. Чи означає це, що небезпека ударів калібрами, зокрема, вже минула, ну, я маю на увазі, з боку Чорного моря? Чи ще зарано сподіватися на ось це? В ніякому разі роботи у нас ще багато. Це як мінімум 8 носіїв, 3 з яких є підводними. Проєкту «Варшавянка», які, наприклад, підводні носії мають по 4 ракети, надводні по 8. Тобто загальна кількість має складати 52 ракети. Але знов-таки все це номінально. Номінально «Циклон» теж був носієм крилатих ракет. Тому ми бачимо, що фактично вони перебувають в пункті базування в Новоросійську. Фактично за останні більше ніж півроку застосування цього озброєння було 4 факти підтверджених. 2 з них останні – це були якраз підводні носії крилатих ракет. І так, звісно, вони розуміють, що фактично це зараз єдина можливість щодо застосування. Тому в разі, якщо рівень безпеки, небезпеки буде підвищуватися, ми, звісно, це побачимо і обов'язково попередимо. Але станом на зараз вони всі знаходяться в пунктах базування. В принципі, застосовуються не часто. І знов таки, практика цієї війни, вона показала, що калібри не такі страшні калібри, якими їх малюють. Остання атака, це було 4 одиниці, 4 було збито. Тому що технічні характеристики насправді трошки відрізняються від заявлених російськими окупантами. Може, саме тому вони більше використовують зараз системи, які себе показали краще. Це, наприклад, ТРК типу «Іскандер-М» або такі системи протикорабельні, як «БАЛ» і «Бастіон». Тому, в принципі, не можу сказати, що безпека минула повністю, але, тим не менш, можу сказати, що є такий собі паритет. Виходити в море для запусків вони зараз фактично не ризикують.
Пане Дмитре, ну от ви згадали про підводні човни, ну тут хочеться додати, що дивлячись, власне, на практику, наші сили оборони досягнуть всього, чого їм треба. Тому бажаємо їм виключно сил у цьому. Дякуємо вам, що долучилися до нас. Дмитро Плетенчук, начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня, був разом із нами. Ну, а ми продовжуємо морську тему. І повертаємось власне, кажучи, до теми дронів. Так, і повертаємось до теми дронів. Пливе і стріляє. Голова Служби безпеки України Василь Малюк офіційно підтвердив, що українські дрони Sea Baby обладнали реактивними системами залпового вогню «Град». Очільник служби наголосив, що використання морських надводних дронів – це, без перебільшення, нова віха в історії морських битв. За його словами, вперше СБУ використало Sea Baby, оснащений «Градом», ще в грудні. Анонсував Малюк і надалі, цитую, дуже і дуже багато сюрпризів. От, власне кажучи, про сюрпризи. Ми якраз зупинились на тому, що згадували деякі американські системи, які не запрацювали. Switchblade, якщо мені не зраджує пам'ять, там виявилась занадто мала бойова частина і занадто дорогий сам боєприпас. Тобто ефективність, ціна була дуже низька. А друга компанія Boeing потрапила якраз на неприємності з їхніми бомборакетами GLDSB, якщо не помиляюсь, вони називаються. Оце саме про те, що... Спільно, вони сам, вони зі Шведами це робили. Це якраз от показує, наскільки змінюється поле бою. Зараз в Україні в дійсності, в чому унікальний досвід, в тому числі українського ВПК, і чому потрібно його розвивати. Тому що, дивіться, ми повинні розуміти, що без власного ВПК, так, от, знаєте, є власні дрони, куди хочеш пуляєш, куди хочеш їх спрямовуєш, а не те, знаєте, коли нам починають розповідати, то не бити, те не бити. Тим більше ми повинні розуміти, що по території Російської Федерації, скоріш за все, ну, я не вірю, що нам дозволять бити. Добре, я буду радий, якщо вони дозволять бити. Але, знаєте, це так хитровато може бути. Можуть дозволити просто не поставити ракети. Нема ракет там, да? Хоча це неправда і так далі. Тому ми повинні розуміти, оце от приклад, от по Sea Baby, те, що Малюк говорить, це приклад того, як йде удосконалення зброї. Чому повинно бути власне виробництво постійно? Тобто подивилися, знаєте, отримали зворотній зв'язок, наприклад, від тих, хто використовує, одразу ж передали інформацію, швидко це зробили, так? І так далі. Уявіть собі, це була б західна система. Ти тут, наприклад, там, почав її використовувати. Поки б ти передав там, в ту велику корпорацію, коли вони, а вони подумають, потрібно чи не потрібно це робити. Так? А запчастини де ти візьмеш, де ти швидко це можеш налагодити і так далі. Тому це повинно бути в комплексі працювати. І в дійсності удосконалення. Тому що зброя, вона може в дійсності бути, я ж сказав, не такою навороченою, те, що сказати. Але що головне під час у військовому виробництві? Можливість швидко масштабувати. І цього повинно бути багато, тому що кількість переходить в якість. Вона може бути не супер от така дорога, але вона повинна бути працювати і вона повинна бути дешево в виробництві. От в чому зараз от перевага росіян у багатьох напрямках? Вони вміють швидко масштабувати виробництво. От, от, наприклад, орлани, форпости, які ми часто чуємо, це ж ізраїльська ліцензія, ще кінця 90-х. Ну, форпост так, орлан не пам'ятаю. Орлан теж, а ні, ланцет, і орлан теж. Вони все, це все ізраїльські ліцензії кінця ще 90-х, але вони змогли їх модернізувати, могли їх масштабувати, їх просто багато. Воно може бути так, в дійсності технології достатньо застаріли, але їх багато і кількість переходить в якість. Тому в даному випадку те, що от ми бачимо, це унікальний досвід, так, от бойового використання. Це ж люди, які цим керують, планують операції, знають, що тут підходить, тут не підходить, де тут хвилі працюють, де не працюють. Це, до речі, як історія з українським Нептуном. В Москву ж прибили українським Нептуном, тому що так сталося обставини. Якщо ви почитаєте цю історію, там росіяни були впевнені, що українців немає радарів, які більше ніж 120 кілометрів беруть. Але в той час такий збіг обставин був, що була висока хмарність, і радіохвилі просто можна було, ну, побачив оператор, що Нептуна побачив цей крейсер. І це, знову таки, це от унікальний досвід, який є українського війська, українського ВПК в тому числі і так далі. Тому це в комплексі. Ви повинні розуміти, що виробництво власної зброї – це питання нашого виживання. І це питання пріоритети української економіки, ну, вважаєте, все рівно на років 20. Чому? Тому що наша зброя повинна переганяти завжди російську. Завжди повинна.
не переходять. Навіть коли закінчиться війна, росіяни нікуди не подінуться. Ми повинні це розуміти в більшості випадків. Вони будуть жити реваншем. І ми повинні розуміти, що як у Ізраїля, як Ізраїль, вони постійно вдосконалюють свою зброю. Те, що коли там щось не дають, вони самі роблять, масштабують своє виробництво і так далі. Наприклад, в Ізраїлі в секторі ВПК працює 200 тисяч людей. Це при населенні 10 мільйонів. Так? У нас приблизно більше повинно працювати для того, щоб забезпечувати і власне військо, і забезпечувати в тому числі експорт. А зброя – це вплив великий теж в тому числі. Ну і знову таки, можливість знищувати Росію. Це по-іншому просто не буде. Ми повинні це чітко і ясно розуміти. Без перенесення війни на територію Російської Федерації, на жаль, росіяни матимуть значно більше шансів, ніж Україна у цій війні. Тобто, власне кажучи, тут якраз ситуація у нас виходить таке собі. Продовжується дике поле, фронтір, не знаю. І ВПК має стати одним зі стовпів нашої економіки. Ну і, власне кажучи, на даний час так, пріоритет повинен бути у цьому напрямку. Тому що економіка, знаєте, коли нам починають розповідати, що всі галузі це рівні, це брехня. Для того, щоб працювала вся економіка, потрібно забезпечити безпеку території. Ну, хто буде інвестувати, наприклад, в країну, де невідомо, що може прилетіти у будь-який момент. От коли, наприклад, у Ізраїлі почалося зростання от економіки, якщо ви подивитесь, після 73-го року тільки, коли була війна судного дня, коли вони вирішили всі свої безпекові питання. До цього це була дуже бідна країна. 3 мільйони тільки населення на площі з Київського область. Але вони виробляли вже свої літаки, ракети і так далі. Як тільки вони вирішили питання власною безпекою, так, одразу ж при інвесторам стало зрозуміло, що ця країна може гарантувати інвестиції, і тоді почали заходити гроші. І потім вже зараз у них населення, 10 мільйонів, тому що 73-73 року вони пройшли таку еволюцію. Тому ми повинні розуміти, ВПК, так, це пріоритет просто. Це її суміжні галузі, в тому числі, повинні розвиватися. Дає можливість експортувати різні комплектуючі. Ну, наприклад, якщо виробляється танк, припустимо, там же купа підрядників одразу ж з'являється. Там сталь потрібна, датчики зробити, різні системи. А ці системи можуть просто продаватися на збірному вигляді іншим підрядникам. Тобто ми отримуємо експортно-орієнтовану галузь, високотехнологічну в тому числі, і отримуємо зброю, і вплив в тому числі величезний. Так, власне кажучи. Ну і перемогу, тому що без власної зброї перемоги не буде, вибачте, да. Так. Ну, ми вже говоримо про дрони, в продовження теми дронів, про тих, кому вони необхідні ще на вчора. Вони наші очі, наш захист та оборона. Нині ви бачите на екрані відео одного з боїв поблизу населеного пункту Терни на Лиманському напрямку. Тоді 95-та окрема десантно-штурмова бригада не лише очистила українську землю від окупантів, а й відправила на брухт чимало їхньої техніки. Зокрема, вантажівки БМ-21 «Град» РЕБ «Піраєт-М». Захисники зауважують, знищити засіб радіоелектронної боротьби – це велике везіння, адже він добре маскується і доволі непомітний. Потім, коли вдається його вразити, то на великій ділянці окупанти залишаються фактично без захисту. А це означає одне – наші сили оборони мають ще більше шансів прибрати нечисть із нашої землі. Таких відео може бути ще більше. Для цього бригаді потрібні безпілотники і засоби ураження. Саме тому ми допомагаємо збирати 2 мільйони гривень на 100 FPV-дронів та системи керування для 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Задонатити дуже просто. Скануйте QR-код на екрані та заряджайте дрони, які очищують Україну від окупантів. Кожна ваша гривня допомагає знищити ще більше ворогів. Ну а ми рухаємось далі. Третій рік повномасштабної війни в Україні демонструє межі можливостей Росії. Тому острах, що Росія нападе на будь-якого члена НАТО, є необґрунтованим. Таке заявив прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. І додав, що розглядає заяви про імовірний напад Росії на країни-члени Альянсу як прелюдію до глибшого залучення Заходу у війну в Україні. Якби росіяни були достатньо сильні, щоб перемогти українців одним махом, вони б це вже зробили. Я не вважаю логічним, що Росія, яка не може перемогти навіть Україну, раптом прийде і проковтне весь західний світ. Шанси на це надзвичайно малі. В
відмова Путіна від пропозиції запровадити перемир'я на час Олімпійських ігор свідчить про те, що він не готовий до миру. Таку думку висловив президент Франції Еммануель Макрон. Він зазначив, що Олімпійське замирення – це традиція, і було б дуже важливо скористатися цим мирним вікном. Хоча фіналом війни перемир'я Макрон і не вважає. «Сталий мир – це фінал», – заявив французький президент. Пане Тарасе, давайте по черзі почнемо з Орбана. Особисто я, до прикладу, звикла до того, що сьогодні Орбан говорить одне, завтра говорить інше, і його риторика періодично змінюється, її коливає як лист на вітру. Але ось така заява про те, що Росії не під силу проковтнути Європу, дуже дивно звучить з рота про російського Орбана. Що це за зміна погляду? Це не зміна погляду, це така завуальована пропозиція, нехай вони з'їдають Україну, а до нас не дійдуть. Це нічого там дивного немає. Тільки я думаю, що в країнах Балтії зовсім інша в дійсності думка. Звичайно, що Орбану добре сидіти за спиною України і розповідати про те, що нічого не загрожує країнам Заходу. Я думаю, що в Естонії, в Латвії, в Польщі, які мають спільний кордон з Росією, зовсім інша думка. Стосовно Орбана, ви досить влучно помітили. Орбан в дійсності дуже хитровато себе поводить. Я за ним дуже сильно спостерігаю. Він багато в дійсності балакає, так, але намагається не переходити червоні лінії, де, знаєте, вже почнуться незворотні процеси. Він грається там, знаєте, там Європи висмоктує ресурси, з Китаю висмоктує ресурси, з Росії висмоктує ресурси. Говорить все, що їм приємно, але за загальним напрямком сказати, що він там щось таке, знаєте, надзвичайно робить, я б не сказав. Так, більш таке, там не пускають гуманітарний, не пускає, наприклад, військову вантажі через Угорщину. І добре, там інші країни спокійно пропустять. Не дає зброю, і не треба, там є інші країни. Тому, звичайно, що він буде багато що такого говорити, але він дуже хитро в дійсності себе поводить. Наприклад, я пам'ятаю, таке знакове голосування було в Генеральній асамблеї ООН, коли йшлося про репарації з Росії. Він проголосував, як усі. Ні, проголосував, що треба забирати і так далі. Тому він більше говорить, хоча в дійсності це така заноза в ЄС, коли він там буквально сьогодні сказав, що ми будемо розглядати можливість, щоб війська Угорщини не виходили, якщо ми в НАТО не надсилали за кордон, то я думаю, в НАТО можуть запитати, так виходьте з НАТО, в чому проблема? Так виходьте зараз з НАТО, я думаю, що якщо ви не хочете виконувати загальний статут, так виходьте, спробуйте, з ЄС можете вийти і так далі. Тому, але він дуже хитро себе поводить. Це те, що Арістотельщина називав політична тварина. Тобто в гарному розумінні він дуже відчуває, де треба грати, де треба відступити, як, до речі, було з асоціацією, з кандидатством України в ЄС. Там, да? Я начебто не погоджуюсь, мене просто не буде в цей час в залі. Там, да? Тепер тлумачиться це в різний спосіб. Тому він хитрувато в дійсності себе поводить. Як не крути, ось ця його теза про те, що острах, що Росія нападе на будь-якого члена НАТО, є необґрунтованою, вона мені дуже нагадує пропагандистський наратив. Ми так всі чули наприкінці 2021 року, на початку 2022, що Росія нема сенсу нападати на Україну. Тобто гарантії того, що цього не станеться, її немає. Так, можливо, у Росії не вистачить сил на якусь повномасштабну війну в будь-якій з країн НАТО, але зробити якусь там озброєну провокацію, до прикладу, ми вже бачимо, як приміщуються, до прикладу, кордони в Балтійському морі і як зникли маячки. Тобто на щось таке подібне Росія спроможна. То тут виникає питання. Це ж очевидно, що Орбан є таким собі рупором певних кремлівських наративів в Євросоюзі. І досі до нього йому дають слово і йому дають ось цей майданчик для їх просування. І ніхто, можливо, поправте мене, ніхто його не гальмує. А хто його може загальмувати? Проблема в тому, що механізму виключення з ЄС просто не існує.
От просто не існує, як і, до речі, з НАТО. Якщо країна не захоче вийти з НАТО, ти ніяк її не викинеш. Тому, а Орбан про це чудово знає. Він скаже, ну у нас суверенна політика, ми що хочемо, то й говоримо. Ми ж основні базові речі не порушуємо і так далі. А от ЄС, наприклад, коли формувався, виходило з того, що це країни зі спільним баченням, спільними цінностями і так далі, і ніхто на себе так от поводити не буде. І там майже немає фактично можливості сказати Орбану, що ти так от неправильно себе поводиш. Тільки може бути непублічна дипломатія, так? Якщо в дійсності він перейде якусь межу, там може бути там дзвінок з Вашингтона, де, знаєте, Вашингтон, знаєте, є там добрі політики, там, да, є, знаєте, є гарні люди, є такі, знаєте, добрий поліцейський прийде в якості посла, який буде розповідати про цінності, демократію, спільні ідеї і так далі. Коли ти переходиш певну межу, тобі вже телефонує поганий поліцейський вигляді, наприклад, ФБР, який викладає перед тобою папочки, скільки ти, де у тебе рахунки, і що з тобою буде, якщо ти далі себе так поводити будеш. Тоді по-іншому йде розмова. Тому Орбана от ніхто нічого зараз зупинити не може. Ну і наостанок хочеться в цій темі поговорити все ж таки про ось цю ідею перемир'я на період Олімпійських ігор. Особисто для мене це не було б дивним, якби це запропонувала, до прикладу, Росія. Але коли це пропонує президент Франції, тобто європейської країни, яка чудово знає, що під собою, які ризики несе собою там Олімпійське перемир'я, да, до прикладу. Ми, якщо згадаємо, до прикладу, Олімпійські ігри 1936 року, де Гітлер всіх переконував, що він жодним чином не антисеміт і що він жодним чином не хоче воювати. Ну, тобто, в історії це вже проходили, зокрема, європейські і в українські проходили, коли Росія почала анексію Криму ще до завершення Олімпійських ігор в Сочі, якщо я не помиляюсь, вони тоді були. І повномасштабне вторгнення почалося через кілька днів після завершення Олімпійських ігор в Пекіні. Ну, тобто історія вже показала, чим може завершуватись там будь-які розмови про перемир'я. То чому ж лунають досі ось такі пропозиції? Всі ж розуміють, що Росія може використати це вікно будь-яким чином, яким захоче. Ну, дивіться, Франція, по-перше, приймає Олімпіаду. Це більше такі ритуальні розмови, тому що ж існує міф, що в давній Греції під час Олімпійських ігор припинялися всі війни. Тому такі ритуальні заяви, повинен бути ритуал, поставити галочку дипломатично. Ми попросили, нам відмовили, умовно кажучи. Ми зробили все, що потрібно в даному випадку. Знаєте, це, знаєте, продемонструвати добру волю, те, що називається. У них є право запропонувати, у нас є право відмовитись, наприклад, і у Росії є право відмовитись. Тому тут я б не шукав, знаєте, якоїсь подвійної, в дійсності, подвійного такого дна. Я думаю, що Макрон все чудово розуміє, не треба їм нічого пояснювати, що це все розводки такі з боку Кремля, коли вони говорять, що вони готові на перемир'я. Часто у нас, знаєте, почало лунати, давайте корейський варіант такий, знаєте. Слухайте, це абсолютна неправда, не може. Коли нам починають розповідати про корейський варіант, це вони не хочуть говорити, що це Мінськ-3 в дійсності. Чому? Тому що Корея, знаєте, ми з вами звикли, є там, знаєте, там Samsung, красиво все, машини і так далі. Але в дійсності для, умовно кажучи, корейського варіанту, немає ніяких підстав. Чому? Тому що зовсім інший історичний контекст. Корея була розділена ще після 45-го року одразу ж, тому що це була колишня японська колонія. Коли Японія програла війну, вона пішла війська. По 38-му паралелі зайшов Радянський Союз і зайшли тоді Сполучені Штати. Так? Потім була АТА. Чому почалася Корейська війна? Тому що капітан радянської армії Кім Ір Сен, так, він так був капітаном радянської армії, очолив фактично оцю війну проти Південної Кореї. І питання в цьому, а коли вона закінчилася і чому вона закінчилася? Закінчилася вона в 53-му році, тільки після смерті Сталіна, тому що це була особиста його війна. Так? І коли Путін живий, поки живий Путін, питання знищення України і остаточне вирішення, як у Гітлера було, єврейського питання, воно є питанням всієї державної машини. Все, воно запущено, вже не маєте ніяких ілюзій.
І друге питання. Це означає, що Путін живий, війна буде тривати. Або буде нанесені економічні втрати Російської Федерації, що вони не спроможні будуть воювати, або військова поразка. Далі, друге питання. А американські війська залишилися в Кореї після 1953 року, які гарантували, що воно буде все стабільно. Вони ж досі там знаходяться. На території Південної Кореї, до речі, є американська ядерна зброя. Тому в даному випадку, коли про це розповідають, це відверта брехня, тому що Путін не буде фіксувати, як він говорить. Ми готові зафіксувати, як воно є. Це брехня, тому що він скаже зафіксувати, а потім наступного дня скаже, ні, віддавайте нам Запоріжжя і Херсон, і Донецьку область, тому що воно записано в нашій Конституції. Щось десь погодишся наступне, і обстріли починаються. Так? Чого вони бояться? Тому що пішли удари по їхній енергетичній інфраструктурі. Вони знають, до чого це ведуть, до чого це веде. От пішло вже по Новоросійську, поприлітали і так далі. Вони розуміють, що Україна нищить енергетичну енергоструктуру, їхню залізницю і так далі. Це може призвести до хаосу в російській економіці, коли він взагалі буде не до війни. Далі, що вони будуть робити? Ми вже ж бачили з мінських домовленостей, це як буде. Вони будуть обстрілювати Україну, всі будуть викручувати руки, не стріляти у відповідь і так далі. Ми все це проходили. Потім Путін буде говорити, Миколаїв, Одеса – це російські міста. Да? Скорочуйте армію до 50 тисяч і без важкого озброєння, щоб ви ракет не виробляли і так далі, щоб вони були беззахисними і так далі. Ми все це проходили. Це брехня. Я вважаю, що Україна повинна максимально зараз стати в оборону і переносити війну на територію Російської Федерації. І доводити Росії до стану, в якій перебувала Німецька імперія на кінець Першої світової війни. Так, вони ще окупували Францію, війська були в Україні, до речі, десь було по всій Європі, але вони були настільки виснажені, що вони були змушені перемір'я, капітулювати і тікати, як говорять росіяни, забирати манатки і уходити на границі 91-го року вже. Ну і тому ми маємо всі українці не забувати про те, що йде війна, в якій ми ще поки не виграли. І аби швидше ми виграли, ми маємо допомагати нашим Збройним силам всім, чим можемо. Ну, а далі про таке. Віталій Кропачов, бізнесмен і власник телеканалу ТАК-ТВ, перебуває в слідчому ізоляторі вже тиждень. Минулої суботи Печерський райсуд обрав йому запобіжний захід 60 днів під вартою без права внести заставу. Хоча підстав для цього, твердять адвокати, немає. У СІЗО Віталій Кропачов залишився щонайменше до 5 червня. Про це повідомив його адвокат Олександр Саласький. Мало відбутися перше засідання щодо розгляду нашої апеляційної скарги на запобіжний захід, який було обрано в суботу. Не сталося. Це засідання не відбулося, тому що суд першої інстанції не надіслав матеріали справи, на підставі яких він приймав рішення. Тому апеляційний суд не мав змоги розглянути нашу скаргу. Призначили на 5.06. До 6 червня у СІЗО залишиться представниця «Укрдонінвесту» Олена Даниленко. Розгляд її апеляційної скарги суд теж переніс. Розгляд справи сьогодні не відбувся, оскільки матеріали справи ще перебувають в чеському суді. Наступний розгляд призначено на 6 червня. Ми сподіваємося, що апеляційний суд нас, на відміну від суду першої інстанції, почує, зрозуміє і вирішить питання про застосування запобіжного заходу, не пов'язаного з триманням під вартою, або почує, задоволить наше клопотання, взагалі відмовить в застосуванні запобіжного заходу, оскільки підозра є необґрунтованою, на думку зі сторони захисту. Адвокат Юрій Сухов упевнений, що нині відбуваються судові ігри і затягування розгляду апеляції. Для того, щоб ситуацію певним чином перевести суто кримінально, вони застосували такий, на жаль, зараз останнім часом дуже багато цей застосовує такий засіб і тиску, і підміни понять, як інкримінування створення злочинної організації. Uh-huh. Але насправді цей склад злочину давно існує в кримінальному кодексі, але він застосовувався завжди щодо суто таких кримінальних злочинів, щодо
вори в законі, і оце коли створюються такі організації, там розподіл ролі, і він завжди так застосовувався. Але, на жаль, останнім часом його почали застосовувати от, ну, і до бізнесменів, і до інших осіб. І це, на мою думку, абсолютно, ну, не є духом тієї норми закону. Віталій Кропачев постійно допомагав війську, переселенцям, біженцям, твердять адвокати. Детальніше далі. Допомагав війську, підтримував переселенців, повертав біженців. За що ж опинився за ґратами? Віталій Кропачов – бізнесмен, якому обрали запобіжний захід. 2 місяці під вартою без права застави. Кропачов неодноразово виступав за створення комфортних умов для повернення додому біженців. У березні 2023 року у Київській області було запущено пілотний проєкт із забезпечення переселенцям житла та роботи. Наш клієнт постійно підтримував, як до початку повномасштабного вторгнення, так і в його період, різні громадські та благодійні проекти. І так громадська організація «Повертайся додому». Наш клієнт допоміг повернутися з Польщі більш ніж 1000 жінкам. Благодійний фонд «Україна понад усе» допоміг більш ніж 1000 переселенцям з житлом. Влітку 2022 року Віталій Кропачов організував табір під Переяславом для вимушених переселенців з Донбасу. Там у комфортних умовах проживають 150 людей, які втратили житло через війну. Також бізнесмен допомагає дітям, які постраждали через російську агресію. Благодійний фонд народної артистки України Наталії Могилєвської на протязі 2 років наш клієнт допомагає та матеріально забезпечує діточок-сиріт. Що найголовніше, допомагає війську. Неодноразово був нагороджений орденом Патріот України, Миротворець, Життя Батьківщини, Центр спеціальних операцій «Альфа», а також подяка від командної воїнської частини А7339 за допомогу придбання квадрокоптера «Мавік-3Т». У нас техніка стоїть військова, ми ж за неї гроші не беремо на наших промбазах. Не беремо, у нас ще деякі військові речі зберігаються. Не потрібно зазначати, де і як. За підтримку захисників особистою подякою Віталія Кропачова відзначив і залізний генерал Валерій Залужний. Колишній головнокомандувач надіслав бізнесмену прапор з власним підписом. Цікаво, що залізний генерал підписав прапор не лише Віталію Кропачову, а й компанії «Укрдонінвест», яку зараз звинувачують у несплаті податків. Якщо повернутися на початок російсько-української війни, то вже у ті дні допомога Віталія Кропачова впливала на події у світі. У день збиття малайзійського «Боїнга MH17» російська пропаганда влаштувала інформаційне торнадо, щоб зняти з себе відповідальність за трагедію. Проте знімки очевидців пострілу звели на нівець усі російські маніпуляції і допомогли Нідерландам у розслідуванні цієї справи. 17 липня 2014 року два патріота України, жителі міста Торез Донецької області, зробили знімки російського ЗРК «Бук» під час руху містом та одразу після запуску ракети по «Боїнгу». Швидкість ухвалення рішення визначила все. Один з активних організаторів руху та учасників українського спротиву на Донбасі Віталій Кропачов отримав ці фото та передав їх Антону Геращенко. Інформація про знищений лайнер пішла на стрічки світових агенцій. Кропачов допоміг евакуювати з окупованих територій авторів знімків та фотоапарати. Окрім того, неабиякий вклад Кропачов зробив для розвитку українських ЗМІ. Компанія «Era Production», яку меценат придбав ще 2021-го, після ракетної атаки Росії на телевежу у Києві, надала свої потужності для забезпечення цифрової трансляції телемарафону. Віталій Кропачов є власником медіапроєкту «Ukraine World News», куди, зокрема, входить телеканал «TAK TV», який забезпечує українців лише достовірною та перевіреною інформацією. Робота медіапроєкту «Ukraine World News» значною мірою спрямована на боротьбу з російською пропагандою та війною. Команда «Ukraine World News» понад рік випускає проєкт «Факт-чек. Перевірено». У співпраці з представниками РНБО щотижня спростовуються російські фейки та вкиди, спрямовані на дестабілізацію ситуації в державі. За ефективну роботу команда отримала подяку від РНБО. Для медійної підтримки захисників України «Ukraine World News» випустив серію документальних проєктів. Зокрема, з Національною гвардією України були створені такі фільми. «На нулі», «Рубіж волі», «Омега»,
Команда отримала визнання та подяку від Національної гвардії України. У співпраці з Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України створено документальний проєкт «Титанові люди». Ukraine World News понад рік здійснює підтримку Центру стратегічних комунікацій Збройних сил України. Зокрема, ресурсами телеканалу TAC-TV виробляється щотижневий проєкт 5.56 на 45 мілітарів відео. Також в ефірі телеканалу TAC-TV протягом 30 годин на місяць транслюються без обмеження кількості та часу показу такі продукти Центру стратегічних комунікацій Збройних сил України, як «Контрпропаганда» та «Говорить Стратком». Команда телеканалу Ukraine World News витратила значні власні ресурси для фіксації та розголосу про злочини російських окупантів. Результатом цієї роботи стали наступні документальні проєкти. «Буча. Після» – проєкт, присвячений другій річниці звільнення Бучі. Герої фільму вперше розповіли про злочини Росії. «Макарів. Після» – проєкт, присвячений подіям окупації Макарова. Учасниками фільму стали мешканці Макарова та голова громади. Вони допомогли зафіксувати злочини окупантів та надати їм розголос. «Окупанти у полоні». Ukraine World News – одне з небагатьох медіа, що побували у в'язниці, де утримуються російські окупанти. Завдяки роботі журналістів світ побачив і почув, чому ворог приходить вбивати українців. «Українська бронетехніка» – документальний проєкт, присвячений новітнім розробкам українських зброярів. Завдяки йому глядачі дізналися, що наші захисники воюють не лише іноземною допомогою, а й технікою українського виробництва. «Крізь воду» – один з перших документальних проєктів про підрив Каховської ГЕС. Свідки цієї трагедії розповіли, як вони пережили велику трагедію. «Ліля» – документальний проєкт про матір, яка втратила одного сина на війні, а іншого ледь врятувала. Попри це, вона продовжує волонтерити і допомагати захисникам. «Брати. Остання двіжуха» – документальний фільм про двох братів, які добровільно пішли боронити Бахмут. Старший загинув, рятуючи молодшого. Ця моторошна історія показує, якою ціною нам дається мирне життя. «Чорнобиль. Злочин режиму» – аналітичний документальний проєкт. Щодня Росія лякає світ ядерною бомбою та підривом Запорізької атомної станції. Команда Ukraine World News однією з перших відвідала Чорнобильську АЕС після окупації та розповіла про злочини окупантів. Та нагадала усьому світу, що нова ядерна трагедія може статися будь-якої миті. Тому усі ресурси потрібно спрямувати на звільнення Запорізької АЕС. Десятки фільмів, проєктів та освітніх програм були створені ресурсами медіапроєкту Ukraine World News без залучення державних або грантових коштів. Усі вони спрямовані на зміцнення оборони та наближення перемоги України у війні. Перемоги як на полі бою, так і в інформаційному просторі. Через загрозу диверсії з боку Росії Польща посилює безпеку в районі аеропорту Рящів-Ясенка. На сьогодні це головний транзитний вузол для іноземної військової допомоги Україні. За словами міністра внутрішніх справ Польщі Томаша Симоняка, Литовище приймає до 90% вантажів, що прямують на фронт в Україні. Як саме посилюватимуть безпеку аеропорту, не повідомляють. Симоняк каже, що зараз Польща стикається з безпрецедентним рівнем іноземного втручання, зокрема російського. Ми маємо справу з іноземною державою, яка проводить ворожі дії на території Польщі. Нічого подібного раніше не було. Йдеться про підпали, спроби підпалів, а також фізичні напади. Наприклад, Росія вербує так званих одноразових агентів, таких як футбольні хулігани або організовані злочинні групи, які готові здійснювати диверсії за гроші. Ми вже не говоримо про агентів впливу чи якусь онлайн-активність. Це люди, які готові прийти та щось підпалити. Це дуже серйозна ситуація. Цим літом Росія готує нові інформаційно-психологічні операції, щоб дискредитувати Україну. За даними представника Головного управління розвідки Андрія Юсова, спецоперація «Майдан-3» досі триває. У Москві не полишили історію про причетність України до теракту в розважальному центрі «Крокус». Також для створення тиску всередині країни та дискредитації України за її межами росіяни і далі використовують ситуацію з падінням літака Іл-76 під Білгородом. Та й далі будуть розхитувати питання легітимності української влади. Пане Тарасе,
От дивіться, останнім часом росіяни, це от з того, що на пам'яті, там літає літак навколо кордонів країн НАТО, радіолокаційної розвідки, якщо не помиляюсь, знімають бої на кордоні. В Білорусі проводять навчання нібито із застосуванням ядерних сил. Потім погрожують там і так далі. Тобто це цілеспрямований тиск. От Польща зараз, зокрема, на що вони розраховують? Просто спроба залякати? Тобто вони, якщо отримують по носі, не полізуть? Чи вони все-таки прощупують, скажімо так, ґрунт для того, щоб, можливо, здійснити певні операції там з країнами Балтії? Ну, дивіться, вони в дійсності багаторівнева постійна гра і різні сценарії. Знаєте, якщо проходить тут, тоді сценарій А. Не проходить тут, сценарій Б. Тобто, наслід недооцінювати росіян, вони в цьому великі в дійсності фахівці. Тому, але основним підґрунтям є, це, звичайно, організація такого ядерного тиску. Так, у нас тут є, ну, я думаю, не випадковість, коли вони у себе проводили навчання ядерних сил. Це з'явилося повідомлення, що вони збираються переглядати внутрішні кордони внутрішнього моря в Балтійському морі. Це такий привіт, показуючи, що ми готові провадити таку історію. Це, до речі, китайська технологія. Це так китайці роблять у Південно-Китайському морі. Вони насипають штучні острови, ставлять там військову базу, потім оголошують територію навколо цих островів виключно там 20 морських міль навколо цього. І так вони хочуть зробити, щоб Південно-Китайське море поміняти його статус, назвати його внутрішнім морем Китаю, а потім запитати, наприклад, американські авіаносці, на які підстави ви тут ходите, так? Тому що це в наше внутрішнє море, то зовсім інше регулювання. Те саме от вони хочуть зробити, наприклад, в країнах Балтії. Чому не даремно країни Балтії? Тому що країни Балтії – це от слабка ланка в дійсності. Найслабша в дійсності ланка НАТО, тому що їх досить важко обороняти. Якщо з Литвою там більш-менш якось там точно Польща допоможе, тому що є спільний кордон і так далі, то от що Латвії і Естонії робити, це поки що теж відкрите питання. І там, знаєте, у нас часто говорять про НАТО, а як, знаєте, таку структуру, яка всіх захищає. От в країнах Балтії не сильно впевнені, що НАТО може їх захистити. І тому в даному випадку, звичайно, що вони намагаються це робити, а раптом вийде. Тому що вони все ж таки спеціалісти з проведення спецоперацій, в тому числі психологічних. Чому? Тому що все ж таки проводити психологічну операцію і проводити це називається така технологія рефлексивне управління. Дезорганізувати противника для того, щоб він не опирався, значно дешевше, ніж просто воювати. Тому що війну точно можна або виграти, або програти. А ось в спецопераціях і гібридних операціях ти не можеш програти, тому що її начебто не існує. І тому, звичайно, що вони будуть використовувати будь-які способи. Ми будемо бачити ще купу всіх цих речей, там, спрямованих на Україну. Там, да, будуть розхитувана ситуація, намагання зірвати мобілізацію. Всі ці промови про Зеленського, що він там легітимний, нелегітимний. Що це, шановні, це не ви визначаєте. Є у нас Конституція і є позиція, в тому числі, західних країн, наших партнерів. І парламенту, власне, да, і парламенту, і все інше. Тому те, що ви будете говорити легітимним, нелегітимне, це ваші особисті проблеми. Народ України визнає, так що все інше не має ніякого значення в даному випадку. Пане Тарасе, дякуємо вам за те, що впродовж цієї години були разом із нами, допомагали нам розбиратися у всіх найголовніших темах сьогоднішнього дня. Непримінно, ще чекаємо вас знову. Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був разом із нами. До нових зустрічей. Дякую. Ну, а ми рушаємо далі. Віталій Кропачов, бізнесмен, власник телеканалу «Так ТВ», який нині перебуває в слідчому ізоляторі, каже, що з лютого його внесли в базу контролю виїзду за кордон. Також зазначає, що справді виїжджав за межі України, втім повернувся, знаючи про контроль, який активізувався. Детальніше про стеження за Віталієм Кропачовим дивіться далі.
Для української економіки важливо, щоб люди лишалися тут, розвивали її і наповнювали бюджет, більша частина якого йде на потреби оборони. Проте іноді прагнення людей залишитися стає підставою для обмеження їх права на пересування країною. Саме так сталося з українським бізнесменом Віталієм Кропачовим. Він знав, що проти нього почалися певні слідчі дії. Виїхав з країни на законних підставах і повернувся. Не втік. 29.02 Державне бюро розслідувань внесло мене до бази прикордонної щодо контролю мого виїзду та в'їзду. 27-го, 29-го інформація з'явилась в базі, про що прикордонна служба нам дала офіційне пояснення. При цьому я виїжджаю, не можу сказати, 3 або 4 березня я виїжджаю, знаючи усі межі їхнього контролю тощо. Я виїжджаю за межі України. І 12 березня я сюди повертаюся, коли в усіх базах, і мене нічого складного в цьому немає, попередили про те, що є така історія, нагнітається. Це свідчить лише про одне, на мій погляд. Якби я не хотів повернутись, я б нікуди не приїхав. За бізнесменом Віталієм Кропачовим слідкували 2 тижні. Машини зовнішнього спостереження супроводжували його з дому до офісу. Їздили на ділові зустрічі. Біля офісу ходили люди у чорному тактичному одязі. Київ, Печерськ, 15 травня, 8:10 ранку. 2 доби до затримання. Неподалік будинку Віталія Кропачова стоїть «Шкода» темного кольору. На авто номер АІ-9727ОХ. За інформацією з відкритих джерел, такий номер належить автомобілю Nissan Rogue. 15 травня трохи згодом. Кортеж бізнесмена рухається бульваром Лесі Українки. Hyundai сірого кольору від перетину вулиці Джона Маккейна до вулиці Генерала Алмазова висить на хвості кортежу. Коли авто скидає швидкість, можна розгледіти його номери. К7526НК. За даними з відкритих джерел, цей номер належить білому Volkswagen Transporter 2007 року. Запам'ятайте цей так званий Hyundai Transporter. Він ще буде сьогодні. Щойно Hyundai йде на розворот, кортеж на перетині бульвару Лесі Українки та Генерала Алмазова підхоплює чорна «Шкода». Держномер АІ-2863МН. Екіпаж «Шкоди» працює за усіма правилами конспірації. Їде повільно, тримається за 2 автомобілі від кортежу бізнесмена. «Шкода» висить на хвості протягом 3 кілометрів до перетину бульвару Лесі Українки, вулиці Мечникова та Шоковичної. За даними з відкритих джерел, це ніяка не «Шкода», а автомобіль «Фантом». Будь-які дані на це авто відсутні. Але 15 травня досі триває, і це означає, що попереду багато автомобільних квестів. Кортеж Віталія Кропачова рухається вулицею Богдана Хмельницького. Поряд з рестораном Eleven Mirrors за кортежем сірий Hyundai з держномером К7526НК. Так, це той самий Hyundai, який вдає себе Volkswagen Transporter білого кольору. Пам'ятаєте, він раніше на бульварі Лесі Українки пішов на розворот. Але переслідування виявилося недовгим – приблизно 100 метрів. Екіпаж зупинився на перетині вулиці Івана Франка та Богдана Хмельницького. І якщо продовжити словами класика, то продовжив лупати цю скалу. Зверніть увагу на те, як з авто швиденько виходить людина у темному одязі з сумкою через плече. Цей образ натякає, що людина точно не квапиться в Мінкульт, до якого кілька десят метрів. Мета у людини у чорному – подолати ще метрів 300 і зафіксувати, що бізнесмен Віталій Кропачов приїхав до свого офісу. Київ, Бесарабська площа, 16 травня. Доба до затримання. Поряд з місцем, де у бізнесмена відбувалася ділова зустріч, з'являється чоловік у спортивному одязі з рюкзаком. Запам'ятайте його бейсболку з білою нашивкою. Кортеж їде, а чоловік пірнає в арку. Київ, Поділ, вулиця Ігорівська, 16 травня. Вечір. Менше 12 годин до затримання. Ділова зустріч Віталія Кропачова. Знову чоловік у спортивному одязі з рюкзаком та у бейсболці з білою нашивкою. Припустимо, що такий збіг обставин. Чоловік сідає до білого Сузуки Вітара. Держномер К0976В. За даними з відкритих джерел, реєстрація цього автомобіля не актуальна.
Київ, Печерськ. Перетин вулиці Генерала Алмазова та бульвару Лесі Українки. Авто бізнесмена Кропачова рухаються у напрямку Печерського мосту. Тут же за кортежем виринає білий Сузуки Вітара. Позашляховик губить кортеж і робить все, щоб його наздогнати. Навіть порушує правила дорожнього руху, їде смугою руху громадського транспорту. Порушує поряд з екіпажем патрульної поліції, що зупинили такого самого порушника. Але на білу Сузуки з недійсною реєстрацією, яка летить смугою громадського транспорту, правоохоронці не звертають увагу. Звісно, можна припустити, що авто поспішало на третю зустріч поряд з Віталієм Кропачовим. Спостереження та переслідування було демонстративним та дуже помітним. Вони робили це надто помітно, тому охорона Віталія Кропачова бачила усі шкоди Тойоти та Ауді з номерами прикриття. Бізнесмена попереджали, що уваги забагато, і вона може свідчити лише про одне – підготовка до спецоперацій. Однак Кропачов залишився в країні, бо тут у нього хвора мама, діти. Та врешті-решт працівники підприємства, які працюють на перемогу. Він залишився. 17 травня поряд з готелем, де відбувалася ділова зустріч Кропачова, було повно машин спостереження. Зокрема, срібний Volkswagen Transporter з номером АХ-304ЄХ стовбичив на узбіччі з самого ранку. Згодом з'ясувалося, що це авто приїхало забрати Кропачова до ДБР. Зі спецназом, звичайно, перебір. Тому що затримували мене зі спецназом. Навіщо? Я не розумію. Ми ж бачили, що за нами стежать. Одним з аргументів, чому Віталій Кропачов має перебувати під вартою, на думку суду, є той факт, що він може виїхати з країни. Але він цим не скористався протягом 2 місяців, і коли знав про розслідування, і коли бачив тих, хто щодня за ним слідкував. Ми продовжуємо журналістське розслідування. Хто може стояти за справою Віталія Кропачова? Подробиці у наступному випуску.